Заслужений художник України Олег Шупляк знаменитий своїми картинами із подвійним змістом. Нещодавно митець спробував себе у скульптурі. Каже, традиційні монументи все більше нагадують надгробні плити, так міста потрохи перетворюються на кладовища. Тому Олег вирішив створити живі скульптури. Найновіший проект – меморіальний знак жертвам Голодомору «Незгасима свіча». На перший погляд, це просто колосок, виготовлений із металу. Однак, коли людина проходить повз нього, з'являється ілюзія, що всередині скульптури палає полум'я. Хочеться розвіяти такий стереотип, що пам'ятник – це обов'язково має бути там, постамент, статуя з бронзи, такого якогось надгробного типу, як надгробок. Це може бути з дешевших матеріалів і легке в виконанні, але справляти не менший ефект. Для прикладу, це моя нова робота – меморіальний знак «Незгасима свіча». Тобто свіча пам'яті, яку неможливо згасити вітром часу. Вона проста, теж легка, в металі виконується, і при руху глядача попри скульптуру тріпоче полум'я свічки. Аби створити ілюзію руху, скульптор використав старовинну технологію мотографу. Художник розділив картину на декілька кадрів. Зображення статичне, однак, якщо повз картину рухати спеціальною решіткою, зображення наче оживає. Згодом Шупляк удосконалив свої вироби, прикріпив решітку до картини, залишивши між ними певну відстань. Тепер ефект анімації виникає, коли рухається сам глядач. Він не зациклився тільки на створенні робіт, будемо казати, реалістичних. Він постійно перебуває в пошуку. Він модерніст. Я завжди думаю, де він ловить ідеї. І от коли думаю про нього, то таке враження, що вони в нього один з одної вже ідеї, з одного проєкту, зразу десь визріває другий, бо нема дня, щоб він не виставив у інтернеті на своїй сторінці якусь нову роботу. Люди, які знають Олега Шупляка, кажуть, він не той митець, який чекатиме натхнення. Він важко працює щодня, тому його роботи геніальні. Письменник Василь Савчук, добрий друг Олега та шанувальник його робіт, навіть присвятив художнику збірку сонетів. Перша його картина, яка мене вразила і прихилила мене до нього, до його творчості, до його такого, знаєте, цікавого бачення світу, то була картина «Мені 13-й минал», вона ось тут є. О. Так, і друга – «Дві пташки». Я був вражений його таким своєрідним баченням світу, своєрідною трактовкою мистецькою. У творчому доробку Олега Шупляка більше 200 картин і близько десятка скульптур ілюзій. Наразі митець захоплений створенням анімацій. У цій роботі, за його словами, найскладніші математичні розрахунки. Доведеться робити чимало спроб і помилок, поки зображення не здаватиметься рухомим. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.